Вітаю, друзі! Ось і пройшов ще один рік. Для нас це, якщо не помиляю, вже 6-й рік нашої пічної справи. У загальному рік для країни досить важкий, але поки ми живемо, поки ми працюємо, доти ми і маємо якісь надії на краще, маємо якісь мрії, якісь сподівання. Віримо в те, що наступний рік буде вже нарешті для нас, я не знаю, як правильно підібрати слово, переможний. Слово я не дуже люблю, тому що, буду чесний, я не зовсім уявляю, як має бути ця перемога, але тим не менше віримо у краще. Ось так сформую думку. Цей випуск так і хочеться назвати новорічний, тому що, по-перше, це остання наша робота у цьому році. По-друге, я точно знаю, що цей випуск вийде 31 грудня, тобто у ніч на Новий рік. Тому повноцінно називаємо цей випуск новорічним. Навіть сам колір кахелю також є новорічний, знаєте, під колір ялинки, такий темно-зелений. Насправді це у нас є колір оливковий, але про це ми поговоримо пізніше. Тепер давайте підведемо такі невеличкі підсумки року, який минає, і про плани на майбутнє також говорити, думаю, що недоцільно, тому що кожен день різний, і ми не знаємо, що буде через тиждень, через два. Тому забігати наперед не будемо, але дасть Бог, зробимо ще багато робіт, тому що є багато замовлень, є багато різних проєктів і тому подібне. Але це таке, майбутнє – це є майбутнє. А щодо минулого, рік був у нас такий досить насичений, як завжди, як і всі роки попередні. Як ви змогли зауважити, вже не одну роботу ми працюємо таким кахелем з заводу Теракота. Чому саме цим кахелем розказувати також довго? Я думаю, що ми ще знайдемо час, щоб поговорити, чому ми так поступово переходимо на такий глиняний, керамічний кахель. Точніше, керамічний неправильно, тому що керамічний – це весь кахель, але правильніше буде глиняний, пресований, ось так. Але це також ми ще про це поговоримо. Зробили багато камінопечей, зробили багато, в загальному так, камінопечей багато, тому що ось таку кутову ми робимо другу в цьому році. Тобто ми зробили їх тільки дві. І, як правило, цей рік, який минає, був дуже насичений на камінопечі. І скажу чесно, теж не буду брехати, вже, якщо чесно, вже в кінці року навіть трошки піднадоїли камінопечі, тому що коли ти робиш одне і те саме, я думаю, що будь-кому це може дещо надоїсти. Але постійно працювали різним кахелем, різними кольорами, тому, так, знаєте, і надоїло, і не надоїло. 50 на 50, тобто можна працювати. Тепер давайте перейдемо до цієї роботи. І вже завтра я традиційно покажу огляд тобто нашого об'єкту, тому що сьогодні вже закінчення дня, сьогодні вже темно, і не зможу повноцінно вам це все показати. А завтра зранку першим ділом покажемо, як ми тут облаштовані на новому об'єкті. Тепер стосовно даної роботи, як ви зрозуміли, як я вже і сказав, це є друга кутова піч в цьому році. Але вона дещо відрізняється від попередньої, тобто по розмірах ідентична, по висоті ідентична, єдине, що кахель, звичайно, не той, і відрізняється вона в загальному від наших всіх кутових печей, тому що перший раз ми йдемо оцим цоколем по колу, ви могли бачити в попередніх кадрах, тому що до цього ми робили тільки цоколь вперед. Тобто, от йшов у нас кут, одна плиточка, і наступною ми впирали в стіну. Тобто, цоколь не йшов по колу. На мою думку, давайте я поясню, чому ми так робили. Ми робили тому, що все, що ми робимо,
все, що ми робили попередні роки, це є, як сказати, нас часто питають, де ми це бачили, де ми навчились пічництва. От ми навчились пічництва з старих печей, тобто є у нас там старі майстри, старі печі, і так ми це, знаєте, колись розбирали, десь там підглядали, і так само ми робили, як робив до нас хтось. Але з кожним роком ми починаємо це все якось удосконалювати, і багато деяких речей ми вже підлаштували під себе, і багато деяких речей, мені здається, що ми застосовуємо взагалі вперше. Тому ось такий варіант, коли воно йшло в стіну, на мою думку, це якийсь такий, не знаю, радянський варіант, чи коли, тобто, економили на всьому, і навіть оцей нижній цоколь для економії давали в стіну. Але оця грубка, ця пічка, вона, знаєте, така виглядала ніби якась влита в стіну. А коли ми вже сьогодні перший раз зробили цоколь по колу, вона набуває зовсім іншого вигляду. Тобто це така, знаєте, вже повноцінна річ, яка стоїть собі, вона вже не зайшла у кут, а вона собі така одна, повноцінна, така, в даному випадку, наша кутова пічка. Тому надалі ми будемо робити саме так, тому що вигляд, повторюю, міняється так кардинально, і це у кращу сторону. Тепер стосовно кахелю. Кахель наш улюблений віденський, який ви могли бачити, ми працювали вже різними кольорами віденського, але сьогодні ми вперше працюємо кольором, який має назву оливковий. Такий темно-оливковий колір. Ну, знаєте, такий колір, я вам скажу, для гурманів. Тому що, наприклад, білий, такий суперкласичний, який знають всі. Наприклад, графітовий – це такий, знаєте, більш сучасний. Коричневий – також такий більш класичний. А оцей колір, в ньому також наша піч набуває зовсім вже інших, знаєте, таких рис. Колір дуже цікавий, колір такий, ну я навіть не знаю, як передати словами. При кожному освітленні він має різний відтінок, і незважаючи на те, що ми поставили тільки один ряд, вже можна бачити, як вимальовується, знаєте, така, щось нове, одним словом, вимальовуємо, тому що ми працюємо в загальному цим кольором перший раз. Тобто за всі роки, які ми працювали, ми ніколи не працювали оливковим кольором. Тому навіть для нас це цікаво, і думаю, що, як завжди, кінцевий результат потішить нас, потішить власників цієї пічки, і я думаю, що, звичайно, і вас. Тому, як завжди, починаємо з Богом. У нас ранок другого дня, і так, як я вчора вам обіцяв, давайте ми традиційно оглянемо наше місце, де ми працюємо. Тут у нас наше місце, де буде наша грубка. Як бачите, кутова. На цьому місці до цього часу був камін, відкритий камін, який відігравав більш таку декоративну функцію. По теплу він був не дуже функціональний, тому камін було демонтовано, і на цьому місці буде наша грубка. Вихід, димохід у нас буде вверх, тому що так і так воно і було, відповідно, під це ми підлаштовуємось. Далі, тут у нас, як завжди, посортований, відкалібрований наш кахель. Кути ми не сортуємо, а от прямі сортуємо. В даному випадку у нас вийшло дві такі стопки. Як буває, виходить 3-4, залежно від розміру кахелю. В даному випадку це такий один з найкращих варіантів, коли вийшло тільки дві. Тобто є одні кахлі дещо більші, одні кахлі дещо менші. Також вже під час роботи ми перебираємо по відтінках, тому що такі кольори, як зелений, графітовий, оливковий, вони мають дещо різні відтінки. Тобто при випалці полива дає такі різні відтінки, тому це треба враховувати і треба це все сортувати. Тут, відповідно, як завжди, наш інструмент. Тут, відповідно, зона, де ми розмішуємо термоклей і гіпс. Зона, де підшуровуємо кахель на чисто. І таке одне з основних – це є столик, де підрізаємо кахель. В даному випадку не є далеко, що є дуже великим плюсом. Ось так виходимо з кімнати.
проходимо по цій терасі і маємо ось тут столик, де відповідно підрізаємо наші кахлі. Ну і тут місце, де розмішуємо суміш. Мертель в даному випадку. Ось така ситуація. В загальному місце таке спокійне, тихе, навколо ліс. Там ліс, тобто навкруги ліси. Працювати комфортно, спокійно, так як ми любимо. Ну, мороз є, але це таке, це неважливо. Так що працюємо. У нас підійшов час монтажу дверцят. Як завжди, ми зробили ось такий нержавіючий короб з боків, зверху і отут знизу. Що можна сказати про ці дверцята? Це одні з моїх улюблених пічних дверцят. Чому наголошую пічні? Тому що є пічні, а є камінні. Тобто, коли ось такі невеличкі і спарені, це у нас є пічні дверцята, коли великі, це є камінні. Чому одні з улюблених? По-перше, що досить важливо, вони мають ось таке велике скло, тому що є дверцята ідентичного розміру, але оці підкидні дверцята, вони такі маленькі, відповідно, чим менші підкидні дверцята, тим менше скло. У даному випадку конструкція така, що оці підкидні досить великі і, відповідно, за рахунок цього одне з найбільших, тобто найбільше скло у таких арочних дверцятах. По-друге, вони досить хорошої якості, гарне таке лиття, і навіть оцей малюнок, він такий багатий, всі деталі такі досить, такі, знаєте, якісь міцні, чи як сказати правильно. І також ще є таких два важливих фактори у виборі дверцят. Це ось це місце між підкидними дверцятами і попільними. Тобто ось ця частина, вона має бути така широка, тому що, щоб ви розуміли, це якраз та частина, де у нас монтується потім рушта, і нам треба, щоб цеглина, як мінімум, була між цими двома, тобто між верхніми і нижніми. Тому що є такі варіанти дверцят, коли ось ці попільні і підкидні, вони між ними дуже мало місця. Я не розумію, як взагалі монтувати зсередини потім цеглу, тобто це максимально неправильно. Тобто беріть до уваги, що ця відстань має бути хоча б приблизно 8-9 см. І також, що досить важливо, це ось ця рамочка. Тобто ось ця рамочка, вона також має бути широка, щоб вона гарно перекрила кахель, тому що в цьому місці кахель ми зрізаємо, і колись ми зустрічали такі дверцята, де рамочка була така, що ти навіть не міг кахель перекрити. Тобто рамочка теж має бути 4-5 см. Друзі, підійшов до завершення другий день, і другий день у нас такий був досить плідний. З самого ранку ми поставили оцей другий ряд, відповідно, встановили дверцята, про які я розказував. Потім
ще один ряд. І план був зробити цих 2 ряди і половинку третього. Але ми навіть зробили більше, як половинку, зробили практично весь. Залишилось там ззаді 2 кахилини, ну і тут над дверцятами. Тому вже так, знаєте, сьогодні вже більше видно роботи і стає цікавіше. Завтра зранку я вже покажу, що ми зробили всередині, тому що далі вечір і далі погано видно, і хочу, щоб воно було гарно все видно, і тому зранку першим ділом покажу, що воно всередині. Ну і працюємо далі, завтра 3-й день. Сьогодні відпочивати. Ходи, кіт. Котик. Ходи сюди. Кіць. Так, друзі, у нас підійшов до завершення 3-й робочий день. Як завжди, у нас 3-й день це чомусь найважчий, тому що, як правило, на 3-й день це у нас йде формування камери згорання і формування цього ряду над дверцятами. Тобто, чомусь так воно є. Але тим не менше, цей день позаду і таку практично найважчу частину цієї групки ми зробили. Хоча там далі потім все рівно є ще певні важкості. Тобто нема такого дня, щоб ти собі розслаблено робив постійно. Ти виходиш з чогось одного і починаєш робити щось інше. Але тим не менше дні проходять і робота тобто не стоїть на місці. По зовнішньому вигляду, як бачите, маємо вже повноцінних 6 рядів кахелю. По внутрішній частині, щоб ви розуміли, я не зупиняюсь, тобто я це не пояснюю, не коментую, тому що у нас ідентична групка є вже зроблена, і ідентичну групку попередню я якраз це все розказував. Тому кому це потрібно, я залишаю відео в описі, і заходьте собі в опис, дивіться це відео, і по цьому відео ви можете собі, знаєте, самі своїми руками зробити ідентичну групу. В даному випадку я це не буду ще раз повторювати, тому що не бачу жодного сенсу для того, щоб це все розказувати по-новому. Тим більше, кому це дійсно потрібно, навіть по тих відеофрагментах, які я лишаю, можна навіть по цьому це все зрозуміти і зробити. Ось така справа. Я не знаю, чи я взагалі говорив, але наша групка буде мати 10 рядів, тобто ми зробили 6. Відповідно, ми маємо ще 4 ряди і верхній карніз. Тому завтра продовжуємо. План у нас такий, що ми маємо ще 3 дні. Тобто, взагалі, щоб ви розуміли, для нас оця групка, ми виділили на неї 6 днів, тобто ми не маємо більше як 6 днів, тому що ми приїхали в Київську область, ми далеко, і на такі об'єкти ми виділяємо тиждень. Але якщо б це було ближче додому, звичайно, за тиждень ми б не зробили таку роботу, тому що це дійсно важко. Ми працюємо від зорі до зорі. Зранку 7 година, зараз вже знову 7, 12 годин. І це дійсно важко, але таке жалітись тут, як кажуть, не маємо
Не маємо права. От така справа. Так що ми сьогодні відпочивати, завтра будемо продовжувати. Так, друзі, у нас так полегенько, потихеньку і вже прийшов 5-й робочий день. По зовнішній частині ми маємо повноцінних 8 рядів, тобто маємо ще сьогодні зробити 2 ряди. Ну і сьогодні у нас ще буде такий досить важливий етап, це встановлення шуберів, перекриття. Тобто так всередині буде, одним словом, не дуже просто. По зовнішньому вигляді 8 рядів. І давайте я зараз ще покажу, що маємо всередині, тому що там зараз якраз такий етап перекриття. І якраз на цьому етапі видно все, що ми зробили до сьогоднішнього дня. І таке все досить зрозуміле. Давайте поглянемо. Маємо ось таку картину. Дивіться, пояснюю все по порядочку і думаю, що буде все дуже зрозуміло. Там маємо наше перше перекриття, де маємо вихід з камери згорання. З того виходу у нас гарячі гази піднімаються у цей ковпачок. Ковпачок у нас вийшов такий трикутної форми. І там внизу, під цією перегородкою, є перехід у цей підйомний канал. Тобто принцип максимально простий. Піднімається все у цей ковпачок. Потім в кінечному результаті тут все собі зупиняється і стоїть, тобто гарячі гази стоять в ковпачку. А ось цим підйомним таким вузеньким каналом гарячі гази піднімаються і дим. Відповідно, в першу чергу прогрівають повністю всю передню частину. І зараз наше завдання повністю перекрити наш ковпачок. І залишиться тільки ось цей підйомний канал, який я дещо звужу. І така у нас буде картина. Все перекрито, і ось тут буде такий невеличкий вихід. І потім над цим перекриттям, яке по рахунку у нас вже буде друге, тому що там є перше, це буде друге перекриття. Тут ми сформуємо таку загальну велику камеру, яка буде висотою на 2 цеглини. І вже з цієї камери ми зайдемо у наш димохід. І, відповідно, буде вже останнє, третє перекриття. Також з лівого боку ми монтуємо наш шубер прямої тяги, а з правого боку у нас буде одна прочисна заглушка. Тобто у даному випадку у нас буде тільки одна прочисна заглушка, тому що з цієї заглушки ми будемо мати доступ до оцієї камери верхньої і до димоходу. Внизу нам заглушки не треба, тому що, по-перше, ось ця частина, яка, думаю, що ніколи вона не засмітиться, тому що тут буде практично найгарячіше. Але навіть якщо б вона засмітилась, то, відповідно, є дуже гарний доступ з дверцят, тому що можна було зробити ще заглушку десь ось тут. Але, повторюю, доступ є чудовий з дверцят, щоб почистити. А по-друге, воно було б не досить естетично, щоб так посередині була б заглушка. А оця якраз при горі вона буде, не буде портити картину. Тому ми вирішили встановити тільки одну заглушку. Ось така вона зараз
загальна картина. Також маємо ще дещо проблематично, коли димохід виходить вверх. Тобто по тязі воно супер для тяги, але з технічної такої точки зору, тобто для нас монтувати дещо важко, тому що треба, от маємо таку трубу, і треба придумати, як цією трубою, тобто думати там не дуже багато, що є, просто потім буде важко обмуровувати. Але як от не перший раз, тому сьогодні маємо якраз такий день для таких різних робіт, типу і заглушка, і шубер, і труба, і таке. День буде, я думаю, не дуже легкий, але як і всі попередні. Але нічого, ще недовго. Працюємо. Коли ми приїхали у неділю на цей об'єкт, у нас стояв голий кут, ми сиділи за столом, який позаду камери, і вечеряли. І я сказав, що хазяїнам цієї пічки, цього дому, сказав, що пройде тиждень, і тут на цьому місці буде стояти піч, ваша піч, і вона буде стояти так, ніби вона тут постійно стояла. І так насправді воно і є. Коли ми це зробили, поприбирали, і відходиш в бік, і бачиш цю шикарну піч, і дійсно, так ніби не ми її робили цілий тиждень, а просто вона собі тут стояла, а ми приїхали в гості. І це дуже-дуже приємно. А ще приємно те, що ця піч – це була мрія хазяїнів дому, і дуже, як сказати, дуже-дуже приємно, що ми маємо якусь таку можливість здійснити мрію людини. Це неймовірно приємно, і як би не було важко цілий тиждень, все рівно ти робиш, ти знаєш, що ти робиш, ти знаєш, для чого ти це робиш. І коли в кінці всі задоволені, це відчуття, яке не можеш передати словами, це треба прожити. Ось така історія. Рік
підійшов до завершення, і так дивним співпадінням, це у нас 23-й рік підійшов до завершення, і це наш 23-й об'єкт в цьому році, і він є останнім. І таке от цікаве співпадіння. У 23-му році ми зробили 23 об'єкти. Зараз ми, як завжди, традиційно, ми вже розпалили. Зараз традиційно я покажу вам цю шикарну пічку з різних ракурсів. Від вас, як завжди, чекаю на коментарі, пальчики, це ви все прекрасно знаєте. І також в кінці року хочу подякувати всім, хто з нами, всім, хто нас дивиться, хто є нашим таким, знаєте, палким шанувальником. Можливо, це не багато таких є палких шанувальників, але як мінімум один це точно є, я знаю. І навіть як коли ми, вже навіть не знаю скільки років, 3 роки, по-моєму, тому починали знімати наші відеоролики, і в мене був такий девіз, якого я дотримуюсь і до сьогодні, що якщо хоча б одній людині цікаво те, що ми робимо, цікаво те, що ми знімаємо, то вже є для кого це все знімати. Зараз всім па-па, надовго ми не прощаємось, тому що в наступному році нові цікаві об'єкти і ось так. Всім па-па, всім тепла, добра і пошвидше, щоб настав мир.